40% нашого успіху залежить від того, як ми мислимо. І тому модуль четвертий буде пов'язаний з емоційним інтелектом, з помилками нашого мислення, стереотипами, когнітивними викривленнями. Будемо розглядати зв'язок, раціо, емоцію наших цілей, наприклад, метафори вершника, шляху і слона. Крім цього, ми глибоко підемо в розвит в розгляд розгляд емоційного інтелекту, і тут також стануть в пригоді результати вашого тестування, які дають не тільки кількісні показники, але і якісні рекомендації стосовно того, як можна розвивати емоційний інтелект. І ми почнемо з розуміння себе стосовно того. Як ми розуміємо емоції, і коли ми ідентифікуємо емоцію, чи розуміємо ми, чого ми хочемо в цьому стані, як цей стан впливає на інших людей, як цей стан впливає на мене. І від того розуміння себе приходить краще розуміння іншої людини, яке будується на вмінні слухати і чути активно іншу людину. І тому в цьому модулі також я поділюся кращими практиками, як розвивати активне слухання, як розвивати найвищий рівень слухання, коли ви зможете почути навіть. Навіть тоді, коли інша людина буде мовчати, або е, почути тоді, коли людина говорить одне, а насправді, можливо, під цими словами чи за цими словами криється зовсім інша і глибша ціль, яка важлива саме тут і саме зараз для вашого співрозмовника.